Вітаю вас на каналі Олега Німчина, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, в інстаграмі, фейсбуці і навіть інколи у тіктоці. Отже, черговий тиждень боротьби українського народу за свою незалежність, багато міжнародних подій, багато цікавих комунікацій. Ну і головне – це підготовка засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління. Багато чого треба буде проговорити, порадитися і подумати, в як ми будемо рухатись далі в умовах воєнного стану. Адже реформа державного управління вже триває не один рік і потребує якісного оновлення і, напевно, вже і завершення цієї важливої для нашої держави реформи з урахуванням поточної ситуації. Тому розраховуємо на те, що народні депутати, експертне середовище, члени Координаційної ради матимуть можливість обговорити ці питання і запропонувати свої версії. Ну і, звичайно, уряд продовжує виконання санкційної політики, на виконання указів президенту проведено черговий план організації їхнього виконання щодо чергових підсанкційних об'єктів, які здійснюють забезпечення російської армії. Продовжуємо працювати в напрямку в співпраці із міжнародними партнерами щодо отримання міжнародно-технічної допомоги. Продовжуйте слідкувати за нашими каналами. Слава Україні!